Вітаю, Києві 20. В ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Розкопки у центрі Ужгорода. Які унікальні знахідки вдалося виявити археологам та яким століттям датуються артефакти? Хто на прем'єра? У Великій Британії розпочалося голосування за очільника уряду. Кому із кандидатів пророкують перемогу? Тур де Франс у Брюсселі. Чому цьогорічний велопробіг стартував саме у бельгійській столиці? Мізерні пенсії, захмарні тарифи та борги за комуналку, які неможливо сплачувати. І з цими питаннями люди найчастіше звертаються до політиків під час зустрічей у регіонах. Відсутність доріг, безробіття та зростання цін. Із цими скаргами городяни прийшли на зустріч зі співголовою партії «Опозиційна платформа за життя» Юрієм Бойко у Херсоні. І тариф, звісно, що сильно подорожало всі услуги, дуже сильно. Люди не в силах. У мене мать пенсіонерка, їй потрібно майже всю пенсію віддати за світ, за газ. Зменшення тарифів мінімум удвічі та часткове списання комунальних боргів. За словами політика, це основні завдання опозиційної платформи «За життя». Та все ж найбільше людей хвилює питання, як нарешті припинити війну. На думку Юрія Бойка, встановити мир в державі допоможуть лише прямі переговори. Ми не просто говоримо, що ми вступимо в ці переговори, ми вже їх почали. Коли дві тижні назад вступили в прямі переговори з лідерами непризнаних республік, наш председатель політсовета Віктор Медведчук освободив уже 4 пленних оттуда. І ми далі будемо проводити прямі переговори, тому що немає другого пути. А це вже нова маячка. Нещодавно селище постраждало від негоди. Люди втратили все – врожай, худобу, а хтось і дах над головою. Люди намагаються самотужки відновити селище, але без допомоги держави обійтися не можуть. В опозиційній платформі «За життя» вже розробили механізм допомоги. Ми одразу сьогоднішнього дня почнемо готувати документи для того, щоб отримати, внести зміни до бюджету і отримати ці гроші. Я не скажу, що це буде завтра. Це, з моєї точки зору, з мого позиції було б легковажно. Але те, що це буде скоро, я вам обіцяю. Я довіряю йому і надіюсь, і він справиться, якщо він прийде на крісло прем'єра. Він справиться з цим. І для нас, я думаю, улучшення настане. Говорили люди і про мізерні пенсії. Мовляв, після реформи більшість отримали надбавку в 50 гривень. Бойко пообіцяв переглянути пенсійну реформу і встановити справедливі пенсії для людей. Константин Рєдін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал «Інтер». На Луганщині працівники шахти «Гірська» на глибині 700 метрів продовжують акцію протесту. Вони вимагають врятувати підприємство, яке може зупинитись. Через борги шахті загрожує знеструмлення. Тоді зупинять роботу системи вентиляції та водовідведення. І копальня може бути затоплена та загазована. Люди бояться, що коли вони вийдуть на поверхню, електрика не буде відключена. Якщо до початку наступного тижня ситуацію не врегулюють, під землю спуститься ще більше шахтарів, а інша група почне голодування, так заявляють протестувальники. Шахта «Горська» – градообразуюче підприємство нашого міста, у якого населення 20 тисяч. Зараз, після окупації Первомайська, тут багато переселенців, які теж знайшли своє пристанище, вже 5 років проживають у нас в Горському. Если шахты затопятся, подводные воды выдавят на поверхность газ, метан, и нашему региону это грозит экологической катастрофой. 10 горняков находится сейчас под землей, акция продолжается и будет продолжаться до выполнения наших требований. Не у всех все нормально со здоровьем, потому что у кого там давление подскакивало за 150, а в некоторых там и 180, тех старались менять. Если в понедельник не решится этот вопрос, просто мы, наверное, объявим голодовку в городском совете и будем параллельно с теми братьями-шахтерами, которые будут там, я, наверное, тоже буду объявлять голодовку, будем также, сказать, параллельно проводить эти акции.
Центральна виборча комісія незаконно скасувала реєстрацію Рената Кузьміна на парламентські вибори. Про це заявляє адвокат екс-прокурора Артем Захаров. За його словами, рішення ЦВК оскаржуватимуть у суді, оскільки Ренат Кузьмін постійно перебуває на території України. А те, що колишній прокурор був у розшуку, на думку адвоката, не є підставою стверджувати, що людини не було в Україні. До того ж, як він сказав, своє рішення про розшук Кузьміна суд скасував. Центр виборчком має провести повторне жеребкування. Таке рішення ухвалив касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду. А поки ЦВК готується оскаржити це рішення, є чергові дані від соціологів. За результатами опитування, яке провів міжнародний дослідницький центр Б'юрі Україна, до нового парламенту можуть потрапити 5 партій. Це результати опитування тих респондентів, хто вирішив піти на вибори та вже визначився, за кого голосувати. Лідером є партія «Слуга народу». За неї готові проголосувати майже 42% опитаних. Друге місце в опозиційної платформи «За життя» – майже 14%. Третя – «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Цю політсилу підтримали 8% опитаних. Четверте місце – у партії «Голос» Святослава Вакарчука – 7%. І до п'ятірки лідерів потрапила партія «Європейська солідарність» Петра Порошенка – 5,9%. Нові губернатори у Західній Україні. Під час свого візиту президент Володимир Зеленський представив очільників Львівської та Закарпатської областей. Львівщину очолив Маркіян Мальський. Це юрист, член кількох асоціацій бізнесу та адвокатури. Головою Закарпатської ОДА став Ігор Бондаренко. Свого часу він був директором департаменту Міністерства юстиції. Я хочу зараз призначити і привітати нового голову нашої Закарпатської області Ігоря Бондаренко. Ви не хвилюйтесь, ми вас будемо підтримувати обов'язково. Хотів би, по-перше, звернутися до всіх, звернутися до правоохоронних органів, щоб ви допомагали Ігорю на цій складній посаді. Хочу звернутися до правоохоронних органів, до всіх митників, до всіх чиновників. Я гадаю, що у вас у всіх, правда, є шанс виправитись. Трасу МРФ Лозова Павлоград, яка з'єднує Харків із сусідньою Дніпропетровською областю, відновили майже наполовину. Що далі, знають наші кореспонденти. Дорога МРФ Лозова Павлоград. Місцеві жителі згадують, весною тут неможливо було проїхати. Та словами не описати просто. Це сплошні бугри. Та не дорога, направлення було, дороги не було. Щойно зійшов сніг, на дороги вийшла техніка. До сьогодні відновили вже половину шляху, що веде з Харкова до Лозової. Ми зараз знаходимося на ділянці, де виконуються роботи, де вже влаштована основа покриття товщиною 20 см з додаванням цементу, а також іде проходить влаштування вирівнюючого шару з асфальтобетону товщиною 10 см. Зараз у нас завдання до кінця вересня місяця повністю відновити покриття в одному шарі, яке буде достатньо для експлуатації протягом року. До того ж, біля Лозової почали будувати нову об'їзну дорогу. Вона конче необхідна, щоб опустити вантажівки в об'їзд міста, бо щодоби тут проїздять 3000 транзитних авто. Місцевим жителям нова траса скоротить шлях до Павлограда і Харкова. А ще тут планують встановити ваговий комплекс для контролю. На даний час виконані роботи зняття шару ґрунту та майже закінчуються роботи з відсипки глиняного полотна. На наступному тижні підрядник розпочне роботи з відсипки піску та основи щебеню. На даний час роботи виконані на 35%. Очільниця регіону приїхала разом із правоохоронцями. В їх присутності Юлія Світлична нагадала дорожникам, треба контролювати і якість робіт, і те, куди йдуть державні гроші. Щоб усі ходили з відкритими очима. Так. А не намагалися щось закатати в асфальт для того, щоб ніхто не побачив. Так. І з повною відповідальністю до кожної копійки бюджетних коштів, щоб вона була використана за призначенням. І я прошу також силовиків звернути увагу на те, щоб цільове використання було дотримано. Не заважати будівництво дороги, а використати всі можливості, щоб усе фінансування було за призначенням. Я на цьому наголошую. Я сподіваюся, що всі мене почули. Дорога МРФ Лозова Павлоград стане вже четвертою магістраллю, яку капітально відремонтують на Харківщині. Крім того, цьогоріч в області приведуть до ладу ще 100 доріг державного та місцевого значення. Світлана Шикера, подробиці, телеканал Інтер, Харківська область.
У Черкаській області місцеві жителі озброїлися лопатами та назбирали кількадесят мішків із непотребом. Як нікого не чекаючи прибрати у себе в околицях, знають мої колеги. Чистий пісок та безкрайній Дніпро – цей пляж – справжня візитівка Червоної Слободи на Черкащині. На пляжі завжди багато людей, розповідає власник місцевого кафе. Для зручності відпочивальників Олександр поставив урни ледь не під кожним кущем. Сміття після пляжників залишається чимало. Один сміттєвий бак, тут урна, там біля лавочки він трохи прикопаний, щоб пейзаж був. І там далі ще два сміттєвих баки. Один, другий. Для пластикових окремо відходи. Щоправда, деякі відпочивальники урни не помічають. Весь пляж засипаний пляшками, обгортками, пластиковим посудом та недопалками. Прибрати непотріб місцеві жителі вирішили гуртом. Озброїлись мішками і чистять кожен метр мальовничого берега. Володимир обурюється, сміття тут скрізь, каже, непотріб розкидають не тільки приїжджі, а й місцеві. Погано те, що... Народ не приучений до того, що якщо прийшли сюди відпочивати, то можна і прибрати за собою. На велику толоку прийшло близько сотні небайдужих селян. Підтримав людей і нардеп Сергій Рудик. Каже, це прибирання символічне, адже сьогодні Україна відзначає День Дніпра. Проходить Дніпро через чотири села. Це Сагунівка, це Худяки, це Леські і Червона Слобода, з якої ми традиційно стартуємо. Головне – це плюсик карму. Ми не зможемо зробити революцію сміттєприбиральні, тому що перекрити великі промислові підприємці, які по ходу Дніпра скидають свої відходи, звичайно, одним прибиранням не обійтися. Але це наш вклад кожної людини. Тільки на березі Червоної Слободи волонтери зібрали майже півсотні мішків непотребу. В інших селах – ще більше. Люди побоюються, після сьогоднішньої купальської ночі їм знову доведеться прибирати чергову порцію непотребу після відпочивальників. Оксана Вовк, Леоніда Борін. Подробиці – телеканал «Інтер». Бійки на Вінниччині. Прихильники нової православної церкви знову не можуть дійти згоди з УПЦ. Що сталося на цей раз, бачили наші кореспонденти. Хресну ходу до чудотворного розп'яття, що у Калинівці Вінницької області організовують щороку. Але цього разу долучилося вдвічі більше паломників. Їх поєднала спільна мета – відстояти українську православну церкву. Ми не тільки сьогодні, ми виходимо постійно в хресні ходи, просимо Господа Бога нашого, щоб розуміло наше правительство, наших людей заблудших, які віджимають наші храми, не дають молитися в наших храмах. Регіон вже півроку потерпає від релігійного рейдерства. Представники нової української церкви намагаються не лише захоплювати церкви, а й нечесним шляхом насаджувати перехід до неї. Кому має належати місцевий храм, вирішують на зборах сільської, а не церковної громади. Думку вірян здебільшого ніхто не запитує, а часто їх навіть ображають. Більше обідно, що нам постійно приписують якісь кліше. Руський мір, тітушки, якби не приїжджали в храми, просто помолитися, ніякої агресії, ніякої активності такої. Люди, які не розбираються в вірі, не розбираються в канонах, приписують якісь напрямки, що ми тітушки, що ми прийшли з агресією, з отрицательними якимись емоціями. Тоді, як духовенство УПЦ запевняє, попри привласнення майна української церкви та агресивні дії, готові спілкуватися мирно. До цього ж закликають і опонентів. Але ці навмисно провокують конфлікти та навіть не гребують наклепом. Поширюють плітки про те, що нібито священиків УПЦ утримують від переходу грішми. Священник, він є пастир Божий, і він дорожить церквою канонічною, він призваний служити Богу і Христу, тому він не може за гроші продатися, от, і ці звинувачення, вони також неправдиві. На жаль, ті заяви, які звучать в Києві, що ніхто не захвачує, ми якраз тут на Вінницькій землі, бачимо все зворотнє. Представники УПЦ кажуть, відстоювати погляди та майно церкви їм дедалі важче. На їхню думку, чинна влада області підтримує новостворену церкву та закриває очі на неправомірні дії активістів. А хресну ходу, на яку запрошували регіональних очільників, останні просто проігнорували. Однак, за словами представників Вінницької єпархії УПЦ, на їхньому боці залишається майже 90% усіх громад. Олена Синіцина, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтер». В Ужгороді відновили розкопки старовинної церкви у центрі міста. Знаходять багато прикрас та монет. Кому належали знахідки старовини, знає Мар'яна Мартин.
Розкопки церкви Святого Юри тривають майже рік. За цей час знайшли чимало артефактів. Угорські-польські монети 14 та 18 століття, деталі одягу, колони, застібки. Цьогоріч найважливіша знахідка істориків – шабля. Таку могли дозволити собі хіба що багатії. Датується вона, ну, судячи з супробними інвентарем, які ми там ще знайшли, деталі одягу, датується друга половина 16 століття. Багатих людей ховали не лише з обладунками, а ще й засипали монетами, переважно мідними. Це свідчило про заможність померлого. Таких мідяників знаходять багато. Польська монета початку 17 століття. Чесно, коли я це знайшов, я просто не знаю, мене від якогось щастя, від якогось цього просто розривало. Храм розташований на території Ужгородського замку. Про святиню відомо мало. Є припущення, що збудували її в середині 12 століття. А у 16-му розширили територію, спорудили так звані крипти. Склепінчасті – приміщення під вівтарною зоною. Там ховали церковнослужителей католиків. У 17 столітті храм горів, тож фундамент віднайшли лише у 1978 році. Такий от церковний медальончик був виявлений в одній із пограбованих крипт. Тут зображені дві постаті людські. Також у нас ще один є медальйончик. Він датується самим початком 18 століття. От, майже аналогічний ми знайшли минулого року. Такі ж саме зображення. От, з одного боку у нас зображений Ісус Христос, бачите, а з іншої – Діва Марія. Зараз археологи досліджують східну частину споруди. Так званий неф – продовгувате приміщення, оточене колонами. Питання про розкопки і відновлення стояло завжди. За час існування музею 45-го року, але завжди руки не доходили. Археологи працюють обережно, аби не пошкодити знахідки з минулого. Ну, купати треба рівно, щоб не було там горбиків, ям. Артефакти відправляють на реставрацію. Історики сподіваються, що вже цьогоріч зможуть назвати остаточну дату зведення храму. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Наступним прем'єр-міністром Великої Британії стане Борис Джонсон. Принаймні, таке показують результати останнього опитування. Екс-мер Лондона випереджає суперника свого із величезним відривом. Як проходить голосування і коли будуть офіційні результати, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Цю роботу Борис Джонсон запартачив. Йому так і не вдалося зробити сосиску. Колишній мер Лондона їздить по всій країні, агітує голосувати за себе. Він проводить чимало зустрічей і часто йому доводиться відповідати на незручні запитання, зокрема щодо довгого язика. Чи були у вас коли-небудь необачні висловлювання, які турбують людей? Звісно, що так, і деяким я пишаюся, адже важливий нюанс щодо ляпів. Часто про них просто забувають. Про деякі я шкодую і вибачаюся, але іноді за необачними висловлюваннями стоїть правда, яку необхідно сказати. Тим часом голосування за нового прем'єра вже розпочалося. Виборці отримують бюлетені поштою, ставлять в них галочку і відправляють назад теж поштою. Це не всенародні вибори. Голову уряду обирають усього 160 тисяч британців. Це усі члени консервативної партії. І насамперед вони голосують за лідера своєї партії, а той вже автоматично стає прем'єр-міністром країни. Більшість консерваторів – чоловіки літнього віку. І саме від них залежатиме політика країни на наступні 5 років. Джеремі Гант – це перевтілення Терези Мей. Йому лише леопардових туфель не вистачає. Я точно голосую за Бориса. І ніщо не зможе змінити мою думку. Я вважаю, що Борис Джонсон має довести Брекзит до кінця. У вас залишився останній шанс. Над ними нависає партія Брекзиту. Суперник Джонсона – міністр закордонних справ Джеремі Гант. Як свідчать результати останнього опитування, йому вже ніяк не наздогнати конкурента. У Ганта лише 26% підтримки. Голосування триватиме ще 2 тижні, а вже 23 липня стане відомо ім'я нового прем'єр-міністра Великої Британії. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер». Драматичні перипетії британської політики докотилися до Японії. Міністр закордонних справ острівної країни застеріг обох кандидатів на посаду прем'єра Великої Британії від Брекзиту без угоди. Чому такий сценарій не влаштовує Японію і як бачить вихід із Євросоюзу обидва кандидати, розкаже Ірина Іванова.
Головне – спокій на фінансових ринках. Японію непокоять фінансові перспективи своїх компаній, що працюють у Великій Британії. Таких фірм близько тисячі. Там працюють майже 160 тисяч співробітників. Японію вважають одним із найбільших інвесторів у британську економіку. Одразу після референдуму Токіо звернувся до Лондона з проханням пояснити бізнесу, як бути далі. Однак відповіді на це питання немає досі, ані для закордонних інвесторів, ані для простих британців. Через подальшу невизначеність японські компанії почали потроху переносити свої офіси на материкову Європу. Ще торік штаб-квартира фірми Panasonic перебралася до Амстердама. Її приклад наслідували й інші компанії. Зараз Брекзит на паузі. Тереза Мей не впоралася з завданням і пішла у відставку. Тепер країні треба визначитися, хто її замінить на посаді прем'єра. Колишній очільник МЗС Борис Джонсон чи його наступник на посаді Джеремі Хант. Я дуже добре знаю обох, і Бориса, і Джеремі. З обома спілкувався і казав, що Японія не хотіла би для Британії жорсткого Брекзиту. Сподіваємось, вихід з Євросоюзу відбудеться впорядковано та спокійно. Обидва кандидати на посаду прем'єра зазначають, що вихід з ЄС без угоди не найкращий варіант, але готові і до такого сценарію. Борис Джонсон у разі перемоги має намір будь-що залишити Євросоюз 31 жовтня. Джеремі Гант сподівається, що День Ікс вдасться ще раз відтермінувати, якщо Брюссель змінить позицію і погодиться на поступки. Серйозні наміри кандидатів щодо Брекзиту можна зрозуміти. Британці втомилися від цієї теми і хочуть визначеності. Але різкий крок на догоду електорату може дорого коштувати Британії. За деякими оцінками, через неконтрольований Брекзит ВВП країни може впасти на 8 пунктів. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Найкрутіший велопробіг планети Тур де Франс стартував сьогодні у Брюсселі. Відбувається він уже більше сотні років, триватиме 2 тижні, і спортсмени матимуть лише 2 вихідні дні. Чому цього року для старту обрали саме бельгійську столицю, розкаже Олена Абрамович. Наймальовничіша точка в Брюсселі – гора мистецтв. Опівдні тут стартував велопробіг «Тур де Франс» – спортивна подія, яка не втрачає популярності ще з 1903 року. 50 років тому першість у перегонах здобув бельгієць Еді Меркс. Потому встановив кілька світових рекордів, які досі ніхто не побив. Тож старт перегонів у Бельгії приурочений саме першій перемозі найкращого велогонщика усіх часів. Початок Тур де Франс в Брюсселі – це завдяки справді фантастичному Еді Мерксу. Він же виграв стільки жовтих футболок. Що ще треба для щастя? Красивий Брюссель – прекрасна організація. Ми приїхали потягом, усюди вказівники, куди йти. У жовту футболку, яку зазвичай дарують переможцям велозабігу, одягли і символ Брюсселя – статую хлопчика, що пісяє. Маршрут першого дня змагань – це майже 200 кілометрів перекритих доріг у місті та його околицях. Громадський транспорт у ці дні безкоштовний. За право приймати Тур де Франс міста, а їх 34, платять організаторам від 60 тисяч євро. Натомість отримують туристичні прибутки. Сюди їдуть сотні тисяч людей. Ми з дружиною велосипедисти. Може, вже трохи застарі, але досі отримуємо задоволення від Тур де Франс. Це справді хороший захід, що піднімає дух велосипедистів. А ще чудова погода і такий гарний Брюссель. Тур де Франс для мене – це свято і початок канікул. А ще я великий фан велоспорту. Тому дивно було пропустити таку виняткову нагоду побачити усе на власні очі. Велогонщики змагатимуться 23 дні, 2 з яких відпочиватимуть. Загальний шлях – 3480 кілометрів через рівнини, пагорби та гори. За перемогу змагатимуться 22 команди велосипедистів з різних країн. Презентували їх публіці за 2 дні до старту. Буде, звісно, дуже важко, і ти починаєш усвідомлювати, коли бачиш хлопців на лінії старту. Вони найсильніші на планеті. Це буде хороше 3-тижневе змагання. Переможець отримує 500 000 євро. Щоправда, ці кошти йому доведеться ділити з командою. Загалом призи дістануться половині учасників. За останнє 160-те місце винагорода 1000 євро. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Подробиці. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні останній день цьогорічного кінофестивалю на Сицилії. Про Україну там говорили багато. І у кіно, і на подіумі. Усе бачили наші кореспонденти. Сегодня все ради женщин, ради их красоты, поэтому сегодня будет, я уверен, невероятный показ, потому что место, посмотрите, оно просто фантастической красоты.
Це так званий анонс останнього дня кінофестивалю на Сицилії від російського співака Філіпа Кіркорова. Він, до речі, один з іменитих селебритів, які прибули на зірковий захід. Це настроєння Дольче, Дольче Габбана. Який може бути, що, знаходясь тут, на Сицилії, в кругу талантливих, красивих, креативних художників, дизайнерів, яких я обожаю. А ще, к тому ж, якщо є можливість зустрітися з друзями, а іменно вот с Оксаной, например, да, это радость. Мы давно не виделись, уже года два. Мова, звісно, про українську телеведучу Оксану Марченко. Вона протягом усього фестивалю була у центрі уваги. Не дивно, адже стала зіркою і фільму, і подіум. Це не просто показ, це мистецтво, це неймовірна музика, це хореографія, це динаміка. Це перформанс, і тому це настільки цікаво. Оксана талантливый и журналист, и артистка, и актриса, харизматичная, красивейшая женщина, и самое главное, она мой друг. А ще Оксана – подруга Доменіко Дольче, відомого італійського дизайнера. Він, до речі, спеціально для кінофестивалю створив для української зірки неймовірну сукню. Це дивовижно, тому що цю сукню створив Доменіко, і він створив її спеціально для мене. Він сказав, що сукня Портофіно, вона тебе чекає. І, власне, ми в цій сукні, ця сукня війшла в альбом, який присвячений був ювілею творчості саме Доменіко. І тому сьогодні на його прохання я в цій чарівній сукні. Звичайно, спекотно дещо, на вулиці близько 35. Оцінили відвер Доменіко навіть американські гуру моди. Одна з них – Анна Вінтур, головний редактор американського Vogue. Віктор Ткачук, подробиці, телеканал «Інтер». На півдні Каліфорнії стався землетрус. Найсильніший у штаті за останні 20 років. Його магнітуда сягнула 7 балів. Це вже другий землетрус за тиждень. Перший був дещо слабкіший, лише 6,4 бали. Цього разу, як і попереднього, підземні поштовхи спричинили пошкодження будівель та лінії електропередач, що призвело до перебою із електрикою. Подекуди через розриви газогонів спалахнули пожежі. Загиблих немає. Ніколи не бачив нічого подібного. Це найбільший і найпотужніший землетрус за все моє життя. У нас розбилося кілька тисяч пляшок в крамниці. Це величезний удар по бізнесу. Ми втратили десятки тисяч доларів. І, певно, знадобиться час, аби відновитися. Але ми впораємося. Чому у Греції горять ліси? Навіщо французи заощаджують воду? І як святкували початок щорічної фієсти в іспанській Памплоні? Про це та не тільки. Дивіться у нашому огляді. Лісові пожежі вирують на грецькому острові Евбея. Вогонь не можуть загасити вже третю добу через 40-градусну спеку і сильний вітер. Полум'я поки не дісталося до житлових будинків, але кілька селищ евакуювали. На допомогу місцевим вогнеборцям надіслали пожежні машини, літаки і гелікоптери. У поліції вважають, що причиною лиха став підпал. У справі вже затримали підозрюваного. Від спеки потерпає навіть Аляска. В головному місті штату Анкоридж зафіксували найвищу температуру в історії – плюс 32. А по всьому регіону горять ліси. Через це міста стоять оповиті димом. Загалом зафіксували 23 осередки займання. На узбережжі ж масово гинуть птахи. Вода стала надто теплою для риб і планктону. Тож вони мігрували, а пернати залишилися без їжі. 32 французьких департаменти заощаджуватимуть воду. До такого кроку вдалися через аномальну спекотну погоду. У південних і центральних регіонах відключили душові на пляжах і міські фонтани. Заборонили наповнювати басейни, а також мити автомобілі та дороги. Через нестачу опадів упав рівень ґрунтових вод, тож можуть виникнути проблеми з питною водою. Пісня льоду і полум'я ручної роботи. Ірландські майстрині вишили гобелени з зображенням сцени серіалу «Гра престолів». 8 сезонів теледрами зайняли 90 метрів полотна. Працювали над вишивкою 2 роки. Нині кладуть останні стебки. Потім роботу відправлять на виставку у Францію. Побачити її зможуть лише повнолітні, як і в серіалі. На полотні чимало жорстоких і кривавих сцен. Із залпом сигнальної ракети в іспанській Памплоні офіційно стартував щорічний фестиваль «Сан-Фермін». На головній площі міста зібралися кілька тисяч людей. Триватиме фієста тиждень. Протягом цього часу очікують на більш ніж 1 мільйон відвідувачів. Головна розвага – забіги з биками. Щоранку на вузькі вулички міста випускають розлючених тварин, а сотні відчайдухів змагаються з рогатими у швидкості.
Це всі новини на сьогодні. Приємного вечора. Побачимось завтра.